В німецькій лікарні це коли твоя дитина кашляє, наче запускає ракету повітря-земля, а тобі кажуть ібупрофен і свіже повітря. Серйозно? Може ще чайок? У приймальному всі чемно сидять, немовлята з температурою, діти з шишками, а ми зі звуком брррр, який чує вся лікарня. Після кількох годин квесту нас нарешті прийняли. І тепер питання до вас. Це нормальна німецька медицина, чи ми просто потрапили в найхаотичнішу зміну року? Пишіть у коментарях і підписуйтесь, я ще не з такими пригодами поверталась.